І економічне бронювання цього місяця депутати можуть взятися за відповідні законопроекти. Самі ідеї не нові. Одна з них передбачає підвищений військовий збір у 20 400 гривень, які роботодавці сплачують за працівника, якого хочуть зарезервувати. Друга пропозиція – можливість бронювання працівників зарплатнею не менше 36 000 гривень. І третя – гібридна. На нею можуть скористатися ФОПи, які мають і високу зарплату, і готові платити підвищений військовий збір. При цьому ФОП повинен діяти не менше, ніж півроку до набрання чинності закону. Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Наталуха, голова Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Вітаємо вас в ефірі. Вітаю, дякую дуже. Дякую. Пане Дмитре, отже, ну, тема не нова для обговорення, але все ж таки постійно виникають нові варіанти, нові трактування. На сьогоднішній день які законопроекти лежать в парламенті і коли парламент буде обирати той єдиний, по якому будуть іти голосування, обговорення, перипетії і можливе прийняття? Дякую. Дивіться, на сьогоднішній день зареєстровано мною ініціативною групою, групою депутатів, три законопроекти. Це три різні моделі. Перша модель – це 20 тисяч гривень збільшеного військового збору щомісячно за одну заброньовану особу, за одного критичного фахівця. Це стосується як найманих працівників в юридичних особах, так і фізичних осіб підприємств. Друга модель – це мінімальна заробітна платня, від якої стартує право на бронювання, це 36 600 гривень, і це стосується виключно найманих працівників в юридичних особах. І третя модель – це так звана змішана гібридна модель. Це мінімальна заробітна платня для найманих працівників 36 600 і для ФОПів збільшений військовий збір в розмірі 20 000 гривень на місяць. Тобто такі три моделі наразі зареєстровані в Верховній Раді. А коли вони будуть розглядатись? Тому що зараз вже другий місяць завершується з моменту старту закону, оновленого закону про мобілізацію. Всі чекають 18 липня. І бізнес, який хотів би зберегти своїх працівників, які навіть готові платити. Ми зараз не обговорюємо про те, що там подобається комусь такий варіант або такий. Бізнес, який готовий платити за своїх працівників, він не має законних підстав для цього і каже, ну вони будуть приймати це там до кінця року і потім вже мені не буде кого бронювати, бо і бізнесу мого вже не буде. Дивіться, ми думаємо, що об'єктивно до кінця цього місяця ми зможемо вийти в зал на перше читання цими законопроектами. Тому на мою думку, за липень ми абсолютно реалістично можемо побачити перше читання, ну а відповідно друге читання, враховуючи, скоріше за все, буде така сама історія, як з законом про мобілізацію, коли його заспамлять просто поправками противники цієї ідеї. І ми будемо витрачати просто дуже багато часу на опрацювання цих поправок. То, напевно, десь ближче до осені можна говорити про розгляд в залі другого читання. Бізнес, на який зараз дивиться, сказав, ого. А я думаю, що пане Дмитро правий з цим законодавчим спамом, про який він говорить, що найближчий прогноз – це осінь. А до чого більше тяжіє парламент? До якого варіанту ухвалення? Чи це там гібридна форма, 20 тисяч гривень, платимо лише за ФОПи? Або ваша особиста думка, як народного депутата? Ваша думка, що найбільше буде там розглядатися? Дивіться, я заангажована, так, тому що я є співавтором і співрозробником моделі про 20 тисяч гривень за одного критичного спеціаліста, 20 тисяч гривень збільшеного військового збору. Я принаймні можу захистити цю модель, так, і можу вступити в конструктивну дискусію. Тому, звісно, що хотілося б, напевно, щоб більшість, але скажу вам відверто, який би вибір Верховна Рада не зробила, будь-що, що буде прийнято, буде перемогою в порівнянні з тим, що зараз взагалі такого інструменту. По-перше, там є можливість зараз у бізнеса 50% своїх працівників бронювати, але скептики економічного бронювання, в них є один аргумент. Вони кажуть,
Знову бідні будуть працювати за багатих, воювати за багатих, тому що, вибачте, 20 тисяч додаткової сплати – це навіть більше, ніж дехто з українців взагалі заробляє. А що ви, як автор одного з законопроєктів, можете на цей аргумент відповісти і як його, який контраргумент взагалі може бути на це? Дивіться, це ж про бідних, не про багатих, там, про справедливість, не про те, щоб взагалі врятувати всіх, кого можна відмобілізувати. Взагалі не про це. Економічне бронювання – це про ефективність. Про те, щоб ті бізнеси, у яких є ресурс, які можуть собі це дозволити фізично, могли забронювати своїх критичних співробітників, таким чином забезпечити собі хоч якусь передбачуваність в цих умовах щодо подальшої їхньої роботи, а значить і подальшого сплати податків. Цифра в 20 тисяч, вона не взята звідки з потолку, там. Це комбінація трьох цифр. Перша цифра – це середня заробітна плата по країні, 18200 згідно Держстату. Друга цифра – це середня заробітна плата по країні згідно з агрегатором WorkLA, це 19100. І третя цифра – це мінімальне грошове забезпечення одного військовослужбовця, мобілізованого, який не виконує бойові розпорядження. Це 20 100 гривень. І у нас виходить середня зважена – це 20 тисяч. І ми можемо говорити про те, що одна заброньована особа є джерелом забезпечення однієї мобілізованої особи. Тому, звісно, що тут будуть невдоволені і, напевно, в певному сенсі вони мають на це право, але ми не знайдемо оптимальну, справедливу для всіх модель, тому що її просто не існує, бо війна сама по собі несправедлива. Економічне бронювання – це найбільш справедливе рішення з усіх несправедливих, які існують. Тому, повторюся, це не про те, щоб всіх врятувати від призову, мобілізації чи від війни, а про те, щоб дати тому самому бізнесу інструмент передбачити свою діяльність в умовах війни і продовжувати сплачувати податки. Я хочу вас спросити, знаєте, спитати про такий економічний агрегатор, якщо це можливо так сказати. Чи рахували ви, скільки приблизно грошей ви додатково отримаєте в бюджет? І про кількість таким чином теоретично заброньованих працівників? Тобто, скільки ви додатково зможете накопичити економічного ресурсу за рахунок ось такого бронювання? Так, безумовно. Ми за найбільшими обережними рахунками гривень на рік. Це плюс-мінус там, 5 мільярдів доларів. Це таке 200 мільярдів гривень для розуміння в практичній площині. Да, це, наприклад, вартість 66 літаків F-16. Це вартість там, 600 тисяч снарядів 155. Тобто ось про що ми говоримо. Це потребує бронювання щонайменше десь 800 тисяч спеціалістів. На сьогоднішній день, за нашими розрахунками, мобілізаційний резерв дозволяє зробити це без взагалі якої-небудь шкоди для процесу мобілізації і для процесу рекрутингу. Тобто це паралельні два процеси, які абсолютно спокійно співіснують. Пане Дмитре, а чи не спілкувалися ви з військовими, чи не входите ви тут в такий умовний, знаєте, в умовне протистояння з ними? Тому що я дивилася кілька інтерв'ю військових, де вони говорять, що, що 20 тисяч гривень я зараз можу заплатити, і ти там умовно на місяць іти відпочивати. Ну так, а можна я буду платити 20 тисяч і не буду воювати? Демобілізацію. Чи немає такого протистояння умовного тут, і чи не вводите ви його додатково між військовими і бізнесом? Дивіться, тут його немає. Ну, звісно, я бажаючи висвітлити це, якщо не протистояння, але слухайте, є протистояння всередині фракції, є протистояння і між різними військовими, тому що ті, хто займаються дронами, наприклад, вони розуміють, навіщо ми це робимо, вони це підтримують і кажуть, що краще ми за ці гроші виробимо більше дронів і менше людей фізично відправимо на нуль. І це збереже нам життя. Да, і звідси оця ідея про те, що економічне бронювання здатно наблизити принаймні ротацію за рахунок збільшення обсягів там дронів, репів саме на нулі. Є ті, хто не розуміють, і це не тільки військові, це і цивільні люди, там, да, і економісти, і депутати. Тому тут немає ніякого протистояння класового, називаємо його так, між військовими і цивільними. Це просто брак комунікації,
яку треба заповнювати, проводити достатньо багато часу в дискусії, наводити свої аргументи і таким чином розвіювати ці міфи, які в тому числі і наш ворог закидує нам в інформаційний простір. Хочеться сказати, тут вам карти в руки, власне, давайте розвінчувати разом ці міфи і говорити правильно, тут комунікувати дійсно, цей закон. Дійсно, поки цього законопроекту і такого закону, і такого інструменту не було і немає, всі якось спокійно до цього ставляться, як тільки його починають обговорювати, з'являються ці тези, там, бідні за багатих, про соціальну несправедливість. Те, що в нас певна соціальна несправедливість в країні є, це факти. Те, що розрив зарплати, є тіньові ринки, які теж там сплачуються нелегальні зарплати, і ніхто насправді точно не знає, хто скільки заробляє, тому що немає в цьому прозорості, це теж факт. Але як тільки починається ця тема обговорюватись, одразу навколо неї з'являються в тому числі спекулятивні дискусії, і я можу тільки уявити, що буде відбуватися в парламенті під час обговорення, як так звані опозиційні сили будуть розхитувати і намагатись зібрати політичні дивіденди на цьому. А як бізнес ставиться до цих цифр? Тому що взяти там умовно невеличке підприємство, яке хоче забронювати 10 своїх співробітників, це додаткове навантаження там 200 тисяч щомісяця. Це там 5 тисяч доларів. І ці ж 200 тисяч гривень, їх же теж треба десь заробити. В умовах, коли електроенергія здорожчала, паливо дорожчає, збут продукції складний, і плюс ще таке навантаження. Бізнес витримає це? Ви, напевно, спілкувалися з бізнесом, коли розробляли ці ідеї. Що бізнес каже? Він витримає таке навантаження? Дивіться, ця ідея виникла насамперед після розмови з бізнесом. Фактично від них вона і прийшла до нас, да, у формі запиту, який ми оформили у вигляді законопроекту. Тому я не буду говорити там за весь бізнес, тому що ми про це вже говорили, очевидно, не весь бізнес собі зможе це дозволити. Але це ж якраз про те, що ми говоримо про структурні і стратегічні підприємства, в яких, наприклад, кількість сплачених податків дозволяє їм це робити. А це значить, що для економіки вони відіграють там так само певну стратегічну роль. Хтось забронює одну особу, хтось забронює три особи, хтось забронює там собі 13 осіб, в залежності від наявного у них ресурсу. Але ми розуміємо, що і критичних працівників, їх не може бути там 90% від штату. Тоді це дуже дивна якась бізнес-модель. Тому, звісно, що це модель, яка, ще раз, не розроблена таким чином, щоб всім підійти. Але вона розроблена таким чином, щоб максимальна кількість бізнесів могла з ним скористатися. Власне, як будуть верифікувати у бізнесах, хто потрібен, хто не потрібен, кого бронювати, кого не бронювати, і хто буде це перевіряти, я думаю, що це тема наступного нашого включення. Дмитро Наталуха, голова комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. Дякуємо вам. Дякуємо за цікаву розмову. Да. Непростий шлях чекає цей законопроект, але я теж впевнений, що нам потрібно його пройти, для того, щоб мати і такий інструмент краще для офіційно бізнесу. Заплатити в бюджет, ніж платити якомусь незрозумілому перевізнику і потім, не дай Боже, потонути в тисі.